В'ячеслав Сімченко – найкреативніший директор Миколаївського заводу. Обожнює творчі проекти, розіграші, підтримує культурно-мистецькі ідеї та власним прикладом вміє надихати оточуючих на нестандартні вчинки. Роман Сущенко – український журналіст, кореспондент Національного державного агентства «Укрінформ», політв'язень, що був незаконно заарештований та утримуваний в Російській Федерації з 30 вересня 2016 року до 7 вересня 2019 року. За майже 3 роки перебування за ґратами створив особливу серію малюнків підручними засобами, а саме звичайною кулькової ручкою, киселем, кетчупом, чаєм, лушпинням цибулі і соком буряка і так далі. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Дійсно приємно бачити вас також у нас сьогодні у програмі «Новий день». І сьогодні, якщо не помиляюся, відкривається ваша виставка у нас в Миколаїві. І я думаю, це просто неймовірна подія для міста. І перш ніж перейдемо до того, коли завітати, так і куди, хотілося б дійсно запитати вас про те, як все було. Так? Тому що 3 роки просто із життя вас, можна сказати, вкрали. Це було у вересні, 30 вересня, і 7 вересня минулого року ви тільки звільнились. Які були думки тоді, коли це все сталося, і після звільнення? Ну, які думки? Думки були жахливі, тому що ситуація, в якій я опинився, вона непередбачувана, неочікувана. І насправді ми всі знаємо, що триває війна. Хто наш ворог, і коли це все сталося, то я вже думав, що додому повернуся не скоро. Перш за все, хвилювався за родину, звичайно, а потім вже за власне життя. Я читала інформацію, ну, деякі інтерв'ю, що вам дійсно погрожували, що майже на 20 років вас можуть закрити там. Чи... Так, за цією статтею, відповідно до карного кодексу Російської Федерації, термін ув'язнення коливається від 10 до 20 років. Вот, ну, це страшне. Як людині це витримати все? Тому що і читала також, і журналіст, так? Важко взагалі поставитись до такої ситуації, ну якось можна сказати, навіть психологічно, так, щоб нормально і витримати це все. І 3 роки це навіть якщо вам погрожували, казали, що 10 і 20, 3 роки все одно це дуже важко витримати. Як це вдавалося підтримувати і можливо не втрачати сили, не опускати руки? Ну не погрожували, а відверто сказали, 10 від 10 до 20. От російський суд виніс вирок 12 років. От. Як це пережити? Ну, насправді не дуже просто. От. Перший тиждень була повна паніка, така стресова ситуація, але трошки згодом опанував себе, почав дивитися на цю справу зовсім з іншого боку, шукати себе, відкривати в собі нові сторінки, читати книги, літературу, ну і, звісно, малювання. А ви малювали підручними засобами, так? Справа в чому, що під час утримання в слідчому ізоляторі Лефортово там є обмеження. Вони стосуються багатьох речей, у тому числі таких канцелярських виробів. От. І дозволено було використовувати там для написання листів лише кулькову ручку фіолетового, чорного, синього кольорів. Простий олівець і все. Ні фарби, ні олівці, ні фломастери, маркери, все це було заборонено. От, тому я спочатку почав творити тим, що було, але трохи згодом навіяні українські традиції, бабуся колись лушпинням цибулі в окропі крашанки фарбувала. Потім трошки згодом з'явилися сік буряка, я його почав використовувати, заварку чая. От, і так потрошку вималювалася така палітра. Угу. Палітра. Розкажіть, що саме на ваших світлинах, на малюнках? Ну, знаходячись в тих умовах, не дуже веселих, потрібно було щось імпровізувати. І я почав малювати міста спочатку. От, тобто міста, які я до цього відвідував, які до того були моєю мрією. І, відповідно, кілька малюнків зробив. Я використовував листівки, які мені надсилали, листи підтримки з листівками.
А трошки згодом попросив через адвоката, щоб мені надіслали мої фотографії, які я робив. Із цих фотографій я, власне, і перемальовував. Це моя була суто інтерпретація тих місць, які я відвідував. Зокрема, ось оце Сен-Мало. От це моя особиста фотографія з людьми, з усіма, це якраз було десь за рік до того. От, і тут я використав, бачите, і лушпиня цибулі, чай, а от французький прапор навіть кетчупом розмалював. Це неймовірно так. Просто, наскільки ось так можна це зобразити все із підручних засобів, до того ж в таких умовах. Не можу не запитати, усюди пише, що ви родом з Миколаєва. Але це насправді не так. Ми вже розібралися, просто знаємо, що так. Але з Миколаєвом вас поєднує те, що у вас тут багато знайомих і друзів також. Не тільки це. Насправді я з родом народився в Черкасах, але трошки невірно мене інтерпретували ще, коли я знаходився в ув'язненні. От, тому що в Миколаєві я провів свої 6 років юності. Тобто я тут знаходився, працював, служив конкретно у селяних, тоді тут була велика військова частина, і ми всі родиною тут були, мене донька моя старша, вона тут зростала, тобто в мене дуже багато спогадів, дуже багато друзів тут, от, знайомих і в різних сферах. Тому я, власне, і наважився першу виставку в Україні з участю автора саме провести тут. І у нас думки з Славою та іншими друзями збіглися. І ось ми тут і зараз у вас в студії. Так, ну, В'ячеславе, трошки давайте до організаційних моментів. Так? Як вдалося це все зробити, організувати у нас в місті? Знаєте, якщо рождається ідея, то реалізувати її – це вже гораздо проще. Почему она родилась? Знаете, при словосочетании «политические заключенные» у нас вот первое, что приходит в голову, это там какая-то царская охранка, сталинские лагеря. Это вроде бы как где-то, когда-то давно, вот, и вот его нет. Это все ушло в историю. Для многих такое восприятие. Но оно есть. Оно есть сегодня, к сожалению. Это, казалось бы, ну, то, чего не должно быть у человечества сегодня вообще. Ну, невозможно людей лишать свободы, сажать в тюрьму за какие-то его там взгляды политические, религиозные, какие угодно. То, что у нас всюду свобода слова, так? Вроде бы когда. И тут журналист, которого знают практически все первые лица, по крайней мере, Европы. Насколько я знаю, Роман там работал, брал интервью и у президентов, и у королей, и у премьер-министров. И тут вот такая какая-то нелепая ситуация, когда мы об этом узнали, действительно, у всех шок, как вот это произошло. Ну, тем не менее, вот это то, что сегодня есть в нашей реальной жизни. И что очень важно, чтобы люди это осознавали, что это не просто где-то далеко, что такая-то история, что это происходит сегодня с реальными людьми, с нашими друзьями, с нашими близкими. 1070 дней, по-моему, да, Рома сидел за стенках. И поэтому, конечно же, захотелось максимально донести это до людей, тем более с Николаевым у Романа есть свои воспоминания, свои отношения. И действительно, как Роман уже сказал, это первая выставка в его присутствии. И такой момент, мы когда делали анонс в Фейсбуке, один, мне кажется, не очень адекватный человек написал комментарий. Так он там сидел или он рисовал? Вот. Но я думаю, вот для таких людей, которым непонятно, что он там делал, я не хочу желать оказаться в таких ситуациях, но у них есть шанс прийти и задать вопрос, и понять, что же он там делал, сидел или рисовал. Так, ну, дійсно, по-різному до цього всього ставляться, але, думаю, можливо, саме така зустріч, така виставка, можливо, допоможе розібратися, якось змінити своє ставлення до всієї ситуації. Ми маємо невеличкий анонс, тому пропоную зараз нашим глядачам також його переглянути.
Так, бачили, що відкриття вже сьогодні о 4-й годині, так? Якщо да, сьогодні в 16:00 на соборний виставочний зал, но при этом хочу напомнить, что всего лишь 2 дня будет проходить эта выставка, поэтому сегодня, завтра, пожалуйста, приходите, так. Будет около 80 работ представлено. Завтра до якої години ще буде діяти виставка? С 11 до 19. Угу. Тобто до 7 години ще, або сьогодні о 4 обов'язково приходьте, дивіться, або завтра до 7 маєте можливість познайомитись. Я так розумію, завтра ви також будете присутні, так, і можна так. Буде поспілкуватися із вами. І якщо маєте якісь питання, дійсно, які вас хвилюють, цікавлять, можете поставити саме автору. І я хотіла б запитати також, після цих 3 років, як у вас змінилось взагалі ставлення до всієї ситуації знову ж в Україні, що відбувається, і чи будете продовжувати далі займатися цією темою? Так, звичайно, я продовжую цією темою займатися. Після того, як пройшов реабілітаційний курс, спільно з нашим Міністерством закордонних справ і з нашими партнерами, з моїми друзями в Європі, я вже здійснив ряд поїздок європейськими столицями, де постійно згадував і говорив про проблему кіднепінгу, яку вчиняє наш агресор. От, зокрема, про проблематику політв'язнів, їхнього найшвидшого безумовного звільнення. Я відвідав Париж, Варшаву, Братиславу, Брюссель двічі. От. І скрізь на усіх майданчиках я говорив, що треба звільняти, треба тиснути, треба поставити в залежність доль цих політв'язнів, усі комерційні проекти, які сьогодні є між Європейським Союзом і Російською Федерацією. Я був почутий. Також були розмови і з представниками міжнародних організацій, зокрема йдеться про ОБСЄ, Раду Європи, Європейський Союз та Європейський парламент. Тобто скрізь я чув підтримку України саме в цьому питанні, взагалі у захисті її суверенітету, тому ця робота буде і далі продовжуватися. Я планую найближчим часом знову відвідати Варшаву. Польський Сейм зголосився провести щось схоже на кшталт цієї виставки, також за моєю участю. Це буде перша європейська виставка, але найперша в Україні, це буде саме в Миколаєві, і ще будуть малюнки, яких ніхто в житті ніколи не бачив. Тому приходьте. Я думаю, це буде цікаво. Я вам дякую. На жаль, не встигаємо. Багато хотілося б задати питань, та не встигаємо все розглянути. Але я думаю, якщо у вас виникли питання, обов'язково приходьте на виставку і поставите саме автору Роману. Я думаю, йому є що вам розказати і, звісно ж, показати. Так, я вам дякую.